Вони по рації передають, типу, єбань, зянь, азовця, весь свастиками, гітлерами забит. Хоча Бендера є, але він пізніше з'явився. Я не знаю, яке в них на той момент, в них вища міра покарання була, але не прописана сама процедура, як вона виконується, тебе на кострі спалюють, чи розстрілюють, чи вішають, на гладіаторські бої посилають, це не прописано. Правосуддя ДНР таке милосердне, що вони в'їбали мені по одній статті 18 років суворого режиму, а по іншій 20. Тобто в сумі 38. Я стріляти, думаєш, одразу навчився? В бою і навчився. Ти людина, яка двічі пройшла полон, і буквально за декілька днів ти виїжджаєш знов на війну, на Донбас. У мене таке враження, що життя тебе нічому не вчить. Воно так і є, мабуть. Це я сам навіть жартував, так що... То в мене хтось питання мені задав, а ти будеш продовжувати службу? Я сказав, а я схожий на людину, яка здатна вчитися. Це жарт такий був. Так, виїжджаю на Донбас. По-перше, я діючий військовослужбовець. Моя робота там, а не сидить тут у тилу. А реабілітація, все, ти вже встановився після полону? Я якраз завтра виписуюсь, закінчується моя реабілітація і все. Я дивився інтерв'ю, і в одному з них ти казав, що твій перший полон був легший, ніж другий після Маріуполя. Взагалі, якщо так порівнювати перший полон і другий полон, взагалі різні речі. Перший зараз я можу сказати, що то було лакшері. А перший полон, як ти потрапив в свій перший полон, і як довго ти знаходився в полоні? Це було в Широкіно. В 15-му році. Там були такі на той момент бої, що там село бувало переходило з рук в руки по декілька разів. Ми там відстріляли свій БК, і потім там стояли на перезарядці, на кладовищі, там цвинтар є на перехресті. Тільки перезарядилися, сідаємо в бетер, загружаємося. Там цей стрілок калібровку ствола проводить. Я бачу, на моніторі тупо виїжджає танчик такий і починає на нас ствол розвертати. Командир екіпажа крикнув, то танк, що то стрілок ще в нього щось всадити встиг, і ми з бетера висипались, нам цей бетер підбивають. Ми туди во двори відбігли, трошки відтягнулися, він другий постріл робить. Потім по дворах пройшли в сторону наших позицій, а цей водій та стрілок, вони були, їм там броня поруч була, броня і зброя в бетері, поруч з ними. Вони вискочили без броні і автоматів, повернулися зі своїми автоматами, а я там з ними залишився. Ось так що вони там не вертаються, і цей хлопець, з яким я був, він каже, тримай сектор, я зараз повернусь. І вертаються туди, до бетера. Тримаю, чую, тут танчик катається туди-сюди. Я розумію, що танчик не наш, а той, який підбив броню. По нам стріляв. Там їх декілька взагалі каталося. І вже проходить там щось а рація не робить, румуни бігають, як говориться. Рація, там ефір не зрозуміло, що твориться, зв'язку немає, воно все, може, глушилося, я не знаю. Взагалі неможливо було вийти. Проходить десь 40 хвилин, я розумію, що, щось не того коїться, треба, звалювати. Починаю приватним сектором в сторону наших позицій, як ми забігли, тільки я далі почав, що то одну хату пробігаю, другу, і третій чи четвертий двор я залітаю і лицо до сепарів. Це денери були? Денери.
От. І у нас така, ну там, я не знаю, скільки це секунд тривала така пауза була. От, ну, просто всі ахуєвші були. Блін. Я дивлюся, я не можу повірити, що це пішов рада, а вони дивляться і не можуть собі повірити, що до них таке щастя залетіло, як Азовець. І мовити друг на друга, що ти приїхав. Ну, так от воно і було. А потім щось вони там почали там, он таке, жетон хотів, типу, розірвав мені таке, ну, типа у бокса така фігня була, вона погорла, контуровська. А у мене край татуїровки, опа, і такий роздягає, йом. А у мене, ну, там тризуб, типу, орел, і от це от. А вони по рації передають, типу, єбань, зяня, азовця, весь свастиками, гітлерами забит. Хоча, ну, Бандера є, але він пізніше з'явився. От. Нічого такого не було. І йому ж, мабуть, по рації, там, я не знаю, він в навушниках там був, через навушник. Йому ж, видать, сказали, що мене везли туди, на Донецьк. От вона, да, все, плюс. Ну і потім мене вивезли то на Саханку, де вон то мені зуби повиривало плоскогубцями. Ну, а потім там на Донецьк, ну, показали, що це відос, коротше, який там був там, де там з вибитими зубами, то зачем там якесь інтерв'ю дають, типа, там про іноземних найманців, типа, да, про озброєння, там ще якісь вони сказали ключові тезиси, які потрібно зробити. Или иностранные наемники и пользовались ли вы иностранным оружием? Да, могу ответить на этот вопрос. Именно конкретно в нашем подразделении не было, но в составе самого полка были иностранцы, были шведы, были, видимо, французы были, вот, были инструктора иностранные. Так вот, именно иностранцы, они пользовались иностранным оружием. Знаходився я там майже 3 роки. 14 лютого 2015 року і 27 грудня 2017 я звільнився. Ну, тобто, якщо там по днях порахувати, то десь і буде майже 3 роки. Ну, потім там пролікувався, відновився і повернувся в стрій, в свою рідну там, 2-гу сотню, вона вже була там 2-га рота в 2-му батальйоні. Ну і все. Ну, а взагалі так, ну так. Да, бувало, получав там, ну, рідко, і якщо в порівнянні з другим полоном, то взагалі можна рахувати, що до сусідів тебе не вивозили тоді? Не тримали там? От відвезли з Ханку одразу на Донецьк, там, а на той момент було і Широкіна, Дебальцево і Донецький аеропорт. От так от воно приблизно в один час. От. І мене привезли, це будівля, коротше, в Донецьку головне управління СБУ по Донецькій області, це на пересіченні, по-моєму, Щорса і Роза Люксембург, там будівля СБУ була. От. Вони ж її захватили, у них там така називалася яма. Взагалі там типу, комендатури, щось таке, і там сиділи самі сепари, там за бухло їх. Ну, як в них зарплата, так їх і привозять туди, типу, вона набита. А в іншого там сиділи полонені, це якраз були збройники з Донецького аеропорту з Дебалі. От. І були добробатівці. А добробатівці був я один азовець, там хлопці з Айдару і з Донбаса були. І там я пробув на цій ямі до 7 квітня, я точно пам'ятаю, 7 квітня 2015 року, а потім ну, взагалі всіх добровольців перевезли на СІЗО. Вони порахували, що ми там злочинці, на відміну від збройників, тому що добровольці, і нас перевезли на Донецьке СІЗО, там проти мене, ну і проти інших заводили справи. Яку статтю тобі інкримінували? Спочатку 237 була, я навіть не пам'ятаю, а потім вже зробили іншу 2 статті, 232 і 323 УК ДНР. Перша стаття – це 232, це прохождение лицом обучения действиям, направленным на свержение конституционного строя ДНР. І стаття 323 була, вона звучала, ну, собственно, дійства, направлені на сверження конституційного строю ДНР. А ці статті, вони під собою там передбачають інші, там, тероризм, насильницька захвата, утримання влади та інше. І що передбачала ця стаття? Ну, взагалі, ці 2 статті передбачали вищу міру покарання. Я не знаю, яке в них на той момент. В них вища міра покарання була, але не прописана сама процедура, як вона виконується. Тебе на кострі спалюють, чи розстрілюють, чи вішають там. Правосуддя ДНР таке милосердне, що вони в'їбали мені по одній статті 18 років суворого режиму, а по іншій 20. Тобто в сумі 38.
і 8 років скосили, дали остаточний приговор. В мене був 30 років суворого режиму і 3 роки надзори. І що ти, як у тебе взагалі перебування в полоні? Ти працював типу, в тому СІЗО чи що, як? Ні, в нас ніхто не працював. Ну і взагалі там пацанов потім збройників, їх також вивезли звідти, тільки вони сиділи на зоні 9-7, і от вони сиділи так без прав і без нічого, ну, що дозволено звичайним там зекам. От, в мене була інакша історія. Тобто до них взагалі нічого не доходило, тільки то, що можливо колись передасть Червоний Хрест, і то доходило там 10% тільки від тої посилки, яку передавали. У мене була інакша історія, мене ж засудили. Так як я засуджений, я там маю право на побачення з родичами, на отримання там продуктових передач там, та іншого. От, і ну, вони вигадали собі закони, яких вони дотримуються. А як до тебе мали родичі приїздити в окуповану територію? В окуповану територію, а ти ж не спитав, з якого я міста, я з міста Макіївка. Мого дому в Макіївці до 32-ї колонії приблизно 20-25 хвилин пішки. І до тебе хтось приходив, вони дійсно там пускали твоїх родичів, Да. близьких, знайомих, ти з ними спілкувався? Знайомих ні, родичів, так. Да. От, родичі можуть. Єбаніс, ну ми знаємо. Взагалі на побачення там може приїхати будь-яка людина, там таке, за 200 гривень. Там были у меня там разные случаи, но я их, знаете, за мелочи считаю. Там, ну, побои, вот это вот все, там, вот эти крики, там, всякие там обзывания, вот это вот, там, то, что там ухо, то, что ребра поломали. Я считаю это такими мелочами. Ти з Макіївки, ти знаєш ну, дуже добре цей регіон, це рідний для тебе регіон. Як можливо було боротися з сепаратизмом на тих територіях? Чи це, в принципі, таке явлення, яке неможливо побороти в законних рамках? Справа в тому, що треба розібратися, звідки той сепаратизм. Донецький регіон, взагалі Донбас, та й не тільки Донбас, а й інші регіони, де була важка промисловість, вони як, ну, при радянських часах, як це було. Регіон дуже бурно так розстроювався, робили заводи, фабрики будували, і зі всього Радянського Союзу звозили туди людей. Це абсолютний такий мікс. І тому такі прояви там сепаратизму, вони були закладені ще з самого початку. Наприклад, в моєму місті, да, от я взагалі, у мене російськомовна родина, російськомовна школа, російськомовний регіон. В мене в місті тільки 2 російськомовні школи, а в місто в мене більше, ніж 500 000 населення. Макіївка. 2 українськомовні школи. 2 україномовних, які я знав. Угу. А ти не міркував на привід того, при ідеальному розкладі, коли ми заберемо свої території, що з ними робити, з цими людьми? Ти ж їх не виженеш просто, ну, там, знаєш, до сусідів. Це ми мріємо так, щоб вони там зібрали чемодан, вокзал і все. Але по факту вони лишаться жити на тих територіях, в своїх оселях. Вони все одно будуть мати право голосу. Як з ними будь? Вони не будуть мати право голосу. То от, це відповідь на моє питання. По-перше, я абсолютно вважаю вірним зробити паспорт громадянина України і паспорт не громадянина України. Це А паспорт громадянина потрібно ще заслужити. Сама процедура, як буде виглядати видача нових паспортів та замін других, та може просто прийняти, ну я не знаю, проводимо деокупацію цих територій. Так. Правильно? У нас є взагалі, що ми отримуємо в ітозі? Ми отримуємо гетто населене пенсіонерками. От. Це основна категорія така буде. Добре, з пенсією все зрозуміло, їм там багато не треба, щоб закрити рта. Да? Їм там пенсію, їжу і дай все. Пенсію, їжу, дай можливість ходити в Собєз в 5 утра їхати на маршрутки, все. Вона буде щаслива. От. Тому що саме страшне покарання для бабусі – це заборонити їй ходити в Собєз. Ну, і чи я не знаю, куди вони в 5 ранку їдуть на трамваях. Ну можливо, вони їдуть в ад домашні завдання у сатани брати. Я не знаю просто, кому там життя іспоганити. От, бабуся не все зрозуміла. А що ми будемо робити з дітьми, які вже 9 років ростуть під впливом ворожої пропаганди в окупації? І, тобто, знаєш, у нас навіть в країні так вже є покоління йде дітей. Мілітаризація, а ти просто не уявляєш, яка мілітаризація населення молоді йде на окупованих територіях. От. По прикладу от Росії юнармія, от, по такому ж прикладу і там. Просто я к чому говорю, до чого я це говорю, що в принципі є вже підлітки, ну тобто як підлітки здорові лби, яким там виповнилось там по 18 років. Тобто, коли почалась війна в 2014 році, їм було 9 років, а зараз це, в принципі, повноцінна бойова одиниця,
яка пропитана повністю цією пропагандою сепаратистською, і в тому числі наших сусідів пропагандою, які вже воюють проти нас. І як їм довести зворотнє? Ну, ніяк. Ніяк. Але треба думати, як. Ну, якщо там, ми нічого не зробимо, на що воно потрібно. Також треба думати. Ну, дивись, світ знає інші приклади проведення денацифікації. Да? Наприклад, після Другої світової війни в Германії. От, Німеччина. Було ж було. От. Світ знає такі приклади, і треба буде також само робити. От. Але те, що треба буде обов'язково люди, які були під окупацією, які працювали на окупаційну владу, чи якимось чином ще нашкодили Україні, я вважаю абсолютно вірним, що вони повинні пожиттєво лишатися права голосу і право займати високі посади в силових структурах. Це ти якось м'яко все сказав. Я м'яко сказав, так. Тому що я добрий. Як ти взагалі потрапив на той момент в полк Азов? Це був 2014 рік, це був батальйон міліції спеціального призначення. Як ти потрапив в цей батальйон? В общем, у мене там, в моєму місті вже почали бігати уєбани зі зброєю там в руках, там таке. А в мене ж така, там проукраїнська позиція, яку я там спочатку не скривав, там, всі її знали, там, і все було нормально. Да? А потім, наприклад, у мене татуха, да, там, я її в 17 років ще набив, тризуб на грудях. Люди, яких ця татуха влаштовувала, тризуб до тризуб, молодець. От. Вони потім, стають довбойобами зі зброєю в руках і починають мені за цей тризуб розповідати, що я бандеровець, і що я набив собі тризуб, тому що я хочу знищити там російське населення. Так ти її бачив 3 роки назад. Ні, от. Ну і потім там в мене таких конфліктних ситуацій почало більше ставати. А потім один тип, він з мого дому, сусід з іншого там під'їзду, він же загинув. Він же в ополченні там був, і він мені подзвонив, каже, тут на тебе орієнтировка прийшла, на блокпостах висить. Говорить, краще, мабуть, уїжджай, тільки, говорить, не через блокпости основні. Я окей, там зібрав речі, так, набрав там кінта свого, як в Азові був. З ним переговорили, і я одразу двинув на Угледар до свого кінта, татуїровщика, а потім звідти на Маріуполь. А люди чекали там у тебе в місті приходу руської весни? Ти просто говориш, що тільки це все почалося, всі вже там зі зброєю. Тобто вони чекали дійсно цей момент, коли це почнеться? А вони зі зброєю одразу не бігали. Спочатку вони бігали з палками, з флажками. Там взагалі така шиза творилася. Спочатку це голосування. Я ж пам'ятаю, я вживу пам'ятаю, як це було, референдум так званий. Просто на лістках А4 надруковані бюлетені. Валялися пачками усюди. І там люди між собою, я 15 разів проголосувала, ха-ха, як смішно. І це поприймалося, як на законодавчому рівні враховували ці голоси? Да. Без різниці, скільки? Без різниці. Вони там врахували, я не знаю скільки, 200-300 тисяч там за було, голосів. А по факту? А по факту, якщо взяти населення тільки одного Донецька, то 1 мільйон мешканців. Ти потрапив тоді в Азов. Твоя посада яка була? Стрілець. А тобто на початку, і коли ти перший раз потрапив в полон, ти не був тоді медиком, ти був на посаді стрільця? В перший раз, так, я був просто стрілець. Це я вже після першого полону, коли звільнився, пройшов курси бойових медиків. Тобто трошки життя тебе все-таки навчило, що безпечніше бути медиком? Ніхуя небезпечніше. Небезпечно. Це було, до речі, якраз наступне питання. Чому таке погане ставлення до медиків в полоні і, в принципі, на полі бою? На полі бою, дивись, я не знаю, ти в полоні, ти маєш на увазі другий полон, що там так. Медики щемили. Я тобі відповім. А я тобі навіть відео покажу, ви його потім вмонтуєте. Коротше, існує в Україні один довбойоб, іменно в прямому смислі слова довбойоб, який дуже себе любить показувати по телевізору. Цього довбойоба звуть Геннадій Друзенко. Він засновник першого добровольчого шпиталю імені Пірогова. Принаймні він
так себе позиціонує. І він на каналі Україна-24 зробив таку, ну, я скажу лагідно, безвідповідальну заяву. Він сказав, що він там був завжди великим гуманістом, от, що він завжди казав, що коли там поранений ворог потрапив до тебе, то це пацієнт, а не ворог. Але зараз він своїм всім лікарям дав наказ всіх чоловіків каструвати, які потрапляють полонених. От. І каже, русські будуть стікати кров'ю, вони не будуть жити. Це було на початку повномасштабного? Я не знаю, коли це було. Це я вже побачив, коли мене звільнили з другого полону. Тобто, коли ми були там на Азовсталі, оце опудало, робить таку заяву, я тобі її скину, коротше, вантуєш її потім. Горит путинская техника хорошо. Трупы путиноидов смердят, но опять-таки становятся безвредными. Я своим врачам дал указание, всегда я был большим гуманистом и говорил, что как только человек пораненный, он уже не враг, а пациент. Но теперь очень жесткое указание всем мужчинам кастрировать, потому что это тараканы, а не люди. Вот. І знаєш, там, ну, ми в полон, там все таке, да, і чогось, ну, на Єленівці відносно там більш-менш нормально. І потім нас везуть на Таганрог і починають саме медиків найбільш жорстко кріпити, ви яйця різали. Я думав, що вони просто кончені. А вони просто подивились відео цього ідіота. От. Я йому написав, я з ним поспілкувався. Він повністю... Як він пояснив свою... Він там повністю визнає там свою провину, що накосячив, він це визнає. І йому там, знаєш, так як він був медійним, і йому там в особисті повідомлення почали там його родині загрожувати, таке, і він на емоціях зірвався і отакий перл видав. От. А потім медики від цього страждали. И поверьте, все врачи, которые всю жизнь спасали пациентов, русские тут будут умирать в большом количестве. Те, кто идет, будет вспоминать кошмар украинской земли, как немцы вспоминали Сталинград. И все они будут привлечены к ответственности, Геннадій, да? Давайте... Добре, повертаємось до Азову. Ти з самого початку, мене цікавить твоя думка, в принципі, про становлення саме вже Азову вже в бригаду. Як цей весь шлях ти разом вже з бригадою проходив? Та я проходив лікування, а не з бригадою. То я можу розповісти, знаєш, коли я прийшов, ще був батальйон, а потім Азов, да, так потім ти ж теж в полоні 3 роки сидів, ти вийшов, ну, вже да, полк. І отут в мене велика різниця була, вона дуже, знаєш, атмосфера така Азова старого залишилась в більшості своєї там, а взагалі два різних підрозділи, за рівнем там підготовки, там дивлюсь, і вже Гаден є, і танки є, і міномети, цього нічого не було, і типи стали реально профіками, професіоналами. А ви коли починалася взагалі історія така більш-менш аматорського характеру, типу? Якого? Аматорського. Да. Аматорсько-військового характеру, мілітарного, можна так сказати. Так воно таки, принаймні у мене так і було. Я стріляти, думаєш, одразу навчився? В бою і навчився. Так, а як проходило саме переформатування цього добровольчого формування вже в полк? Справа в тому, що Азов, він, як добровольчий та добровольчий, але він з самого початку був заснований на базі українського законодавства, згідно відповідно чинного законодавства, всіх законів, як батальйон міліції спеціального призначення. А потім просто переформатувався в іншу структуру, в Національну гвардію, яка все ж таки підчинялася Міністерству внутрішніх справ. Тебе стосовно медика, як ти став медиком? Чи є в тебе, в принципі, медична освіта? І зараз ти на посаді головного медика бригади, правильно? Чи як правильно твоя бригада називається? Посада? Посада моя? Не важливо, як називається, по факту. Мінометник. Дивись, взагалі в мене медичної освіти немає. Як я став медиком, бойовим медиком, це взагалі, можна сказати, случайно. Це просто ми стояли, пили каву на чіпку, і комбат сказав, там, говорить, у першого бата курси медиків, не хочеш поїхати? Я кажу, хочу. Давай. Поїхала у нас група там 14-15 чоловік, і в мене там найвищий бал по всіх результатах був просто і все. А потім я став у себе в роті медиком, а потім ротним медиком, бойовий медик. І мені сподобалось.
інструктором потім ще був. Ну як, на бойових ти бойовий медик, так ти інструктор. Ну, посада зараз у тебе офіційна твоя? Офіційна моя посада? Так. Інструктор з водіння 2-ї роти, 2-го батальйону. Фактично ти займаєш зараз посаду головного медика бригади, правильно? Ну так. І всі медики, і ротні, і батальйонні, вони всі все одно через тебе є інструктажі. Батальйонні медики, взагалі у нас, як і завжди було, батальйонні медики підчиняються штабу свого батальйону. Угу. От, медична рота – це медична рота, це окремий підрозділ. Не упади только сносила. Мы должны разобраться с этим. Можно скричать, да? Конечно, все, что хочешь. Заноси ее. Возьми еще. Розкажи більше моментів про початок повномасштабної війни для тебе. Рашка такі провокації ще за місяць робила, вона то в акваторію запливали кораблі, там потім розверталися, випливали і там порушували декілька разів наші повітряні кордони. От, і тому готувалися. А готувалися ми усі роки. Це і навчання ПДО, де кожен знав, кому що робити, куди його розрахунок, де він займає оборону, куди йому йти, що робити. Ну, це вже нароботано було майже до автоматизму, і тому, знаєш, не було того, що бігають, там, не знаю, що робити. Принаймні, мій екіпаж, який в мене був в батальйоні, от, він в мене був повністю запакований, в мене були повністю готові люди з рюкзаками, всі речі вже зібрані були, все беками забрали, зброю всю забрали і все інше. Ну, тобто це не було несподіванка. І з деякими хлопцями, я не буду називати позивні, бо деякі ще в полоні знаходяться, ми також зустрічалися і ще до повномасштабки десь, мабуть, за тиждень. І деякі питання обговорювали там по взаємодії, коли все почнеться, як нам працювати. Я зрозумів, що Маріуполь пізда, коли йолка впала. На Новий рік в Маріуполі впала йолка. Це, до речі, я не пам'ятаю, у когось на відео це є. От, коли падає ця ялинка, і вона якось складається, отак от, Маріуполі пізда. І... Повертаючись до початку Великої війни в місті Маріуполь, розкажи, будь ласка, якщо можна, трохи деталей, як для тебе саме ця війна почалась, які там обов'язки ти виконував, і як це все для вас відбувалося? Ну, я дуже так буду узагальнювати, тому що деякі моменти не можу розповідати, поки ще там хлопці в полоні знаходяться. Нічого там не було такого несподіваного, висунулося заздалегідь оговорений регіон, там перегрупувалися і всі поїхали по своїх позиціях, і що було нароботано. Ну, ніхто про це не казав, але я думаю, всі знали, що це квиток в один кінець. З невеличкою такою вирогідністю, що ми ж реально ждали підкріплення. От. А коли ця надія згасла з підкріпленням? Для мене саме. Коли я карти обльотів подивився, відзначав собі на планшеті, де підари стоять, і подивився, що підкріплення. В принципі, свою задачу ми виконали, я не знаю, на скільки відсотків. Ми там утримали на собі досить такий тривалий час величезну кількість противника, і тому, думаю, свою задачу ми виконали.
Скільки у тебе пройшло часу з моменту повернення з полону, другого полону і реабілітації? 2 місяці, так? Да? Ну, трошки більше. Трошки більше 2 місяців. Мабуть. І як в цій світлій голові прийшла оця думка, що треба на війну? Ну, треба. Ну, це, типу, знаєш, така історія, яка мене ти, типу, відмазав сам себе. Типу, чого я їду на війну, да? Ну, а дійсно, ти не міркував на цей рахунок, що, можливо, ну, типу, все, хватить, уже і 2 полони, і такий шлях ти пройшов. Типу, може, передати, скажімо так, свої знання іншим поколінням. Інструктувати, я не знаю, просто в подальшому людей розвивати, знаєш, там, медицину. До речі, я ж знаю, що ви перші в Азові, так? Почали практику переливання. Ну, не перші, на догоспітальному етапі одні з перших. Так. І зараз це заводять вже на офіційному законодавчому рівні цю історію. Ну, постанова Кабінету міністрів є. Ти цим пишаєшся? Так, а чим мені пишатись? Ми кров лили ще з 20-го року. Тож питання в тому, наскільки високий рівень у нас, в принципі, у наших військових до медичної допомоги надання, тобто роботи там і наших тактичних медиків, і, в принципі, використання особового складу, і аптечок, і турнікетів, і всього іншого. Ну, це також треба дивитися, за яку бригаду ми розмовляємо. Тому що візьмеш 2, ну там, однакові мотострілкові, наприклад, бригади, в них буде абсолютно різний рівень, ну, там, медичної підготовки бойових медиків та іншого. Якщо брати наш рівень, у нас був дуже високий до повномасштабки. От, і коли почалась повномасштабка, дуже високий рівень. Я скажу так, всі бійці, абсолютно всі проходили у нас курс CLS, зараз інший. От. Всі 3 рази на тиждень, ну це звичайний графік занять, 3 рази на тиждень у них, окрім медицина, 3 рази на тиждень. І медики, окрім цього, ще раз на тиждень. Ну, ми, принаймні, нашим батальйоном збиралися і проводили заняття кожен тиждень для медиків підрозділів. Знімав? Затянув? Угу, знімаю, хорошо. Да, нормально, заклеено, все правильно. А больше намажь. Заебись. В носу. Ах, ебать, больно. Сеня, ты вот ту хуйню, вот туда, да. Ебать, больно. Та ні, ти кудись там впер, сука. Отак от прощай. Тому в нас був дуже високий рівень. А так дуже залежить саме від підрозділу. Є підрозділи, які дуже серйозно до цього відносяться. Ну, це там ССО, там, це СБУ Альфа там, і деякі інші. От, в них дуже високий рівень. От, в нас високий рівень. Але є підрозділи, де дуже все печально. Ще залежить від того, яка людина керує, ну, медичною службою в підрозділі. Ну, просто в деяких моментах є, да, там, такий радянський дід, та яка тактична медицина. Ну, вони просто вважають це, знаєш, забубонами, коротше, молодих, що типу, модний там турнікет. Турнікет він не для красоти, от, що потрібен турнікет саме такий, чи такий, от, які рекомендовані. Будь-яку медичну групу, де бойові медики, там буде срач за турнікет. Друзі, як і планувалось, після запису інтерв'ю я керую медичною службою. Зараз ми знаходимося на передовій. За цей час багато чого було зроблено, але нам дуже не вистачає приладів нічного бачення для того, щоб наші медиваки могли ефективно робити медичну евакуацію в нічних умовах. Ваші 20, 30, 100 гривень дуже допоможуть врятувати життя. Посилання під відео. Також залишайте коментарі, діліться цим відео, щоб якомога більше людей могли долучитись до нашого збору. Дякую. А також, друзі, ми хочемо вас попросити підписатись на наш YouTube, залишити коментар під цим відео, обов'язково його зарепостити, поділити зі своїми друзями, щоб якомога більше людей це відео подивилось. Є ще якісь питання, які б ти хотів підняти, особисто твої, можливо, внутрішні? Та немає. Я не знаю, може є, я зараз буду їхати додому. О, блядь, треба було сказати. А воно завжди так. Да. Ти можеш зараз сказати. Я взагалі нормально на українському говорю? Охуєнно. Ні, серйозно. Я взагалі на русском говорю.
ну, трошки зайобують. От це, знаєш, така жорстка, типу, українізація, коли тобі там в лоб кажуть, чому не державний. А мене оце зайобує, знаєш, ну, а я так відповідь, блядь, ну, я не державна, а ти чому не в окопі? От, дивлячись, хто задає це питання і кому задають це питання. Коли задають таке питання, да, там, і ще, знаєш, є один момент, який от в мене тригер є. Мене нещодавно назвали типу, диванним критиком. Ну, я навіть нічого відповідати не став, коротше. Бо, а в контексті чого це тебе так назвали? В контексті в деяких групах, в Телегі там, та в інших, часто збирають підписи для присвоєння звання там, Героя України посмертно такому-то, такому-то. Я завжди переходжу, там, читаю там, взагалі коротка історія бійця, да, його бойовий шлях, як він почав, як він помер. Ну, і зазвичай підписую, да, там, такий-то, такий-то, загинув, там, бою підписав. І там теж переходжу на одну таку петицію, от, і там основний аргумент, я хочу почитати про бойовий шлях цієї людини, тому що деяких людей мені читати не треба, тому що я їх особисто знаю і знаю, за що їм дали там героя. Да? От. А тут читаю таке, він був дуже гарним татом і дідусем, от, і загинув, і тому йому треба Герой України. Я ж починаю пояснювати, що гарний тато, гарний дідусь – це не героїзм, це нормально. Ну, це нормально для здорової людини бути гарним татом чи гарним дідусем. Да? Іти захищати свою країну і, можливо, загинути за неї. Це також нормально, ну, це не героїзм. Тоді в нас ну, героя може тоді кожному другому давати, кожен другий гарний тато, там, хтось, багато людей загинуло. І ця жіночка починає мене поливати лайном, ти диванний критик, ти там такий-сякий, ти не знаєш, яка це бюрократія. Я говорю, я знаю. Я просто проти того, щоб, блядь, у пса патрона був орден мужності, блядь, а у хлопців, які загинули, блядь, реально, блядь, захищаючи цю країну, цього ордена немає. От я проти чого. Ну і в принципі оця історія з песом патроном, і я не можу, знаєш, повноцінно там підтримати тебе з точки зору там надання посмертного Героїв України. Тут більше вам, військовим, це питання вирішувати, але надання песу патрону, собаки, ким би вона там не була, по-перше, робити із неї якогось ідола і ще давати державну відзнаку за мужність, а не давати дійсно бійцям, які захищали і які загинули. А це в нас біда, і досі захищають, взагалі, біда нашої країни в тому, що у нас наказують невинних і нагороджують непричетних. Біда нашої країни. Взагалі, не тільки нашої, а взагалі пострадянських країн. А ти взагалі розглядаєш який, знаєш, такий момент в своєму житті, от, наприклад, після вже перемоги в повномасштабній війні, що десь армія, вона від тебе відійде, і ти все-таки займися там своїми справами, сім'єю, тощо. Або армія, війна і все. Це після нашої перемоги, а це коли буде? Зараз буде фраза, що ми всі умремо? Ні, зараз буде інша фраза. Знаєш, от коли закінчиться війна з Росією, да вона ніколи не закінчиться. Якщо б я знав, що я не помру до нашої перемоги, я б, мабуть, був би безсмертний. Тому що з Рашкою війна не... Так, цю війну, яка зараз йде, ми її, скоріш за все, виграємо. Але не треба буде розслабляти булки, тому що друга війна, вона не так багато часу пройде, як вона настане. Буде невеличка пауза і... Буде невеличка чи відносно, можливо, велика пауза, щоб вони знову наростили свій ВПК, і війна буде в будь-якому випадку. Ти не міркував на рахунок того, що треба зробити з цією недодержавою, щоб цього вже не відбувалося? Та, міркував. Над цим міркують люди з великими головами, і у них професія така – міркувати, і думати, і строїти стратегію. Ну, я бачу ідеальну картинку, просто це розподіл Росії, там, знаєш, розділення Росії на декілька там, скажімо так, частин. Знаєш, нам теж так класно, що ми зараз сидимо тут про розподіл Росії, а в нас ми ще свої території відвоюємо. Ну, ми говоримо про те, як їх зупинити врешті-решт. Тобто не давати їм просто паузу у цій великій 140 мільйонів махінів. Нам головне, не можна розслабляти булки. І треба до населення доводити, знаєш, не робити ці емоційні качелі, там, зрада перемога, а до населення доводити, що можливо, навіть неможливо, скоріш за все, повоювати доведеться всім. От. І
так відморозитись, типу, та ну мені пофіг, скоріш за все не вийде. Так, цю війну ми, скоріш за все, виграємо. От. Але повоюють, я думаю, усі. От. А у тебе є взагалі людина, знаєш, якою ти прям, яка тебе надихає, якою ти захоплюєшся, можливо, з якою ти береш приклад? Немає. Немає? Ну, завжди, до речі, от хлопці з Азову, для них приклад це Redis. От в кого не спитаєш, то Redis, знаєш, тебе такого немає. Ну, так Redis, він для всіх, усіх азовців це приклад. Ну і взагалі у нас, знаєш, ми, мабуть, єдиний такий підрозділ, де у нас більшість командирів, які стоять на посадах, вони піднялися з рівня звичайного бійця, а потім по накатанні. Тобто у нас більшість командирів саме такі. От. І там у нас деякі моменти, ну це таке, знаєш, ну воно само собою розуміючися, що ну, в цьому немає якогось там здивування, от, героїчне, ну це нормально, от, так і повинно бути. Є якась історія, яка... Я думаю, ти кажеш, знаєш, там за людину якась там, яка вплинула на всесвітню історію, там, такі, які, знаєш, як деякі там надихаються там, художниками деякими. Я хотів би тебе запитати, от після 2 полонів у тебе взагалі є якісь внутрішні твої страхи? Є щось таке, чого ти боїшся от, насправді? Ага. Що? Я боюсь жить так, когда я буду мечтать о смерти. Это уже какой-то совсем хуёвый расклад. Вообще, да. Я вообще думал, ты сейчас про зубы скажешь, блядь. Ну шо, блин, ну зубы не яйца вот поставил. Могу еще раз поставить. Надеюсь, не надо будет, блин, ставить их 3-й раз. Жити так, щоб боятися. Щоб ну, давай я відповім так. Це було є страх, і я боюсь не стільки самої смерті, а стільки такого життя, що я буду мріяти про смерть. Отак.